вони знають все про сни. Мужчина, ви мене чуєте? Не чую, не чую. Що бачу? Нічого не бачу. Перевіряйте. Бачу. То, напевно, сину сюди. Пульсу немає? Підсутній. Ремінуальний. Та є. Підсмокувач. Ящичку дому, лише не успокоюсь, маленький ящичку. Так, 26, 27, 28, 29. Всі амбулинські майки набирають, можете замість адреналіна набрати фізрошин, але набрати, щоб попасти і ввести. Приїхали, коли буде введено. Добре. Тут, вже має поставити там, де накладки приходять. 24, 26, 27, 28, 29, 30. Там на ті, пожалуйста, пластинці, бачите? Я бачу, я бачу. Хтось є тут, а зараз? Нема нікого. Та й він так тихо, правильно? На вулиці ходить. Ну-ка вийшла, повилюється. Вона вийшла. Дыхание все-таки.
Іди на ГПК. В ньому по карману щось є, подивіться. В спортивних штанах не дуже. О, пішло. Та покажу шоста, ти готуйся, підключи і вел, і працюй. Ми балон нашиваємо. А ви можете потримати? Я тут чую, тут нікого немає. Добре, йдемо на первинний огляд. Голова. Ціла. Ціла. Зіниці. Широкі. Зложиться так посадки. Я зрозуміла. Шия. Шия. Шия без особливості. Включується. Ми нашиваємо. Шириний тут. М'який. Єдине на ПТК. Ширина без цілі. Цілі. Круто. Круто. Руки цілі. Тут руки цілі. Готую адреналін. Діма, помаг. Діма, помаг. Був на ноги. Так, ну я все. Так, нікого ще нема звук. Що робити десь маю? Ще тут кури на вулиці, щось там. Дзвони вже з тьощі. Оцінка ритму. Так, 6 хвилин оцінка ритму. Оцінка ритму. Синусу ритму. Відсутні. Вони розуміють. Там вже нічого, там вже рашував. Я потика, Олена. Ти тримаєш пропонувати? Тримаєш, як це зробити. Пульсу всьому. Кіпер, видаєш. Добре, приходимо. Почався. 6-0, перемінають. Дуже добре. Капмога, що наш показує? Все добре. Треба зростати. Глюкоза зараз. Так, думаємо про 4 дні, коли по голові є капає, всі є даєм кисень. Гіпотонія. Де мірити, як? Маю зараз, підключаю, чекаю, глюкоза, значить, добре. Чотири те, шкільні отрови. Рідні, мокрі. Рідні, мокрі, холодні. Трахея, на місці. По осі тіла. По осі тіла, шині вени набухають, забачу. Варикоз на ногах. Підсутні. Травми немає. Тон серця. Термометр 36. Не спину ж вона. Складайте, що ви спочатку оглядали. Працюй. Голову таку. Все дивились, да, так, працюй, могли. Я все оглянула. Так, так. Все добре мені сказали. Руки добре, ноги добре. Так. Що так? Чесно, все чесно. Оцінка ритму. Сину себе просто працюємо. Поміняйте слова. 2 хвилини. Що ж ти не поживаєш? На другий пішов адреналін, на шостий пішов адреналін, значить зараз маємо на 10. Я думаю. Ну, вже можна на голові. Набрали все, є. Готую. Капаємо, кисень даємо. Де та жінка? Можна жінку сюди поводити? А там ну, що ти є за кров? Отак я не йшла. Отак я не йшла його. Ми дружина. Ви прийшли, він вже тако лежав. Так, так. Щось... Він пішов в душі, я не бачила, він виходить, довго не виходить. Я прийшла, він тут ось так лежить. На що скаржився? Ну, приблизно деколи в нього батьків було зі шлунком, але часто. Лікарі немає. Часто, все. Часто.
Дякую, збираємося.